то, чтобы пожрать, нахуй, обеспечить жизнь. Армия освободителей тянула трофеи, блядь. А побухать. Але, блядь, после пиздюльки, блядь, покидали всю форму. Зато, блядь, планшет надо ему, блядь. 1500-1500 гривен, блядь. Тупо утырят, нахуй. То, видосы хлопцам на нужды взвода. Что там? Ну, сегодня, блядь. Ну, хоть одни рады, блядь. Армия освободителей, блядь, покидала речи, блядь, зброю. Передяглась в цивільну форму, завойовану, блядь, освобожденную, блядь, у місцевого населення. І повтікала. І повтікала армія освободителей. Ну що я можу сказати, армія освободителей, від себе особисто. Дякуємо за те, що Збройні Сили України додавалась новітня їхня зброя. Ти що собі скажеш? Дякую за, блядь, за зброю. Значить, розвідувальний взвод треба переформатувати в розвідувальну роту нашого батальйону. Амуніції зброї нам вистачає. Слава Україні!